Позаду два етапи непростого конкурсу. Найбільш дискусійною у впровадженні цифрового телебачення в Україні була тема місцевого мовлення. Нам вдалося довести власну фінансову та економічну спроможність, продемонструвати повноцінне 24-годинне мовлення, власні програми та оригінальність концепції. Такими були головні критерії відбору. І ось ми у цифрі. Канал ТВ4 в тестовому режимі вже майже місяць працює в цифрі, але офіційно для глядачів з початком весни, з 1 березня, ми стартуємо. Аналогічно, люди, які отримали до цього аналоговий сигнал і дивились ТВ4, вони продовжать це робити, але для тих, хто вже придбав допоміжний пристрій, щоб отримати цифровий сигнал, чи дозволяється телевізор робити, тобто чи ті, хто є в кабелі і саме дивляться канали в цифровому пакеті, вони також можуть сміливо вже налаштовуватись на канал ТВ4. На території нашої області у цифровому форматі мовлять усі 32 телеканали. Правда, бачать їх лише ті, хто купив або отримав безкоштовно від держави телетюнер. Такі пристрої мають придбати усі, хто хоче залишитись телебаченням. Поки діє стара аналогова технологія, можна бачити зображення і без телетюнера. З 2015-го, а можливо і швидше, аналогове мовлення в Україні припиниться, а ваш екран потемніє. З переходом на цифрове мовлення мешканці невеличких населених пунктів мають такі ж можливості отримувати інформацію, як і мешканці мегаполісів. Аби забезпечити мовлення у новому форматі, нам довелось придбати нову техніку, опанувати її. Щоб одного дня переможно сказати «ми у цифрі», інженери технічної служби телекомпанії впродовж 2 місяців працювали і вдень, і вночі. Дуже багато покладено зусиль, дуже багато часу, дуже багато нових знань, дуже багато нової техніки придбано, унікальної такої, що в регіональних телекомпаній ще немає. Телекомпанія ТВ4 запланувала підготувати до ефіру ряд сюжетів, авторських програм і прямих ефірів, у яких фахівці розкажуть про особливості переходу на цифрове мовлення, який тюнер придбати, як підключити, як бути, коли вас обслуговує кабельний оператор. На запитання телеглядачів ми відповідатимемо і на нашому сайті. Тепер він оновлений і готовий до спілкування і співпраці з телеглядачами. Разом із переходом на цифрове мовлення ми запустили також новий сайт буквально вчора. Ось, правда, ще тут не все працює якби наповну. Запрошуємо, по-перше, глядачів долучатися до створення наших новин. У нас є створені рубрики «Чортки», «Бережани», «Кременець», наприклад. Ось, і жителі тих районів можуть нам надсилати на нашу адресу сайт jabkatv4.tua свої новини, свої відео, свої фотографії, ми їх будемо з радістю публікувати. Так само це можуть робити і жителі Тернополя. А ще телеглядачі ТВ4, користувачі нашого сайту, тепер можуть віртуально спілкуватись із журналістами, авторами програм, брати участь у конкурсах. До прикладу, у найближчі дні розпочнеться боротьба фотосесій. За звання кращого змагатимуться майбутні матусі. Конкурс оголосила редакція програми «Бебі-бум». Від сьогодні покращилось зображення і в режимі онлайн. У цифровій якості нас можна дивитись у будь-якому куточку світу, куди дістає інтернет. Весняне цифрове оновлення торкнулось і зовнішнього оформлення каналу. Над його удосконаленням наполегливо трудилась команда креативних дизайнерів. Основна мета цих заставок була показати, що ми переходимо в нове телебачення цифрове. Можна сказати, як ми між собою називаємо, це цифрова ера для нас нова. Тому ми постарались показати в заставках якість картинки сучасної, що може показати цифрове телебачення насправді. Дивитись телебачення у цифрі не лише ваше право, але й перевага. Перейти на новий формат варто якнайшвидше. Безумовно, що це краща якість подачі сигналу, без всяких втрат. Це дещо і розширює географію мовлення нашого каналу. Тому я думаю, що варто на якість, на суперякість налаштуватися.